Половина з померлих в Україні від вірусу з Тернопільщини, Буковини та Івано-Франківщини. Нині області закривають в'їзд та виїзд, десь частково, десь повністю, зокрема у Чернівецькій області. Також там просять людей не виходити на вулиці зовсім до понеділка. Останні новини далі у репортажі. На Буковині, де нині найбільше хворих, комендантська година поки до 6 квітня. Переміщення людей максимально обмежено, а від учора в'їзд та виїзд з області через блокпости. Велика кількість інфікованих людей може переносити хворобу без симптомів, хибно вважаючи себе здоровими. І при цьому, якщо вони виходять в люди, спілкуються з іншими людьми, можуть інфікувати десятки інших людей. Тернопільщина, яка серед лідерів за кількістю інфікованих, також посилює заходи безпеки. Після заяв медиків із Монастириського району про неготовність протистояти коронавірусу, готовність області перевірив головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. Зараз засобів індивідуального захисту достатньо для реагування на перших порах. Але якщо ми не будемо дотримуватись умови карантину, у нас інфікованість буде перевищувати 2% населення, так, цих засобів індивідуального захисту буде недостатньо. На Волині помер 62-річний водій швидкої, у якого виявили коронавірус. Чоловіка госпіталізували в задовільному стані, та за добу його не стало. Тим часом одужують перші хворі. У 7-річної дівчинки та директорки Луцької лікарні вже негативні тестові проби. На Дніпропетровщині одужало вже троє, зокрема 71-річний чоловік. Область серед перших запровадила жорсткі обмеження. Парки та зони відпочинку вже закриті. Парки, сквери зачинені. Тобто взагалі навіть транзитом не можна пройти. Є транзити. На Одещині за час карантину правоохоронці склали 214 адмінпротоколів. Із роз'ясненнями поліцейські йдуть у люди. Особлива увага до власників кав'ярень та ресторанів. Перш за все їм пояснюють і попереджають. По-друге, ми вже почнемо наказувати. А на Франківщині поліцейські контролюють земляків, які на обсервації після повернення з-за кордону. Від початку року на Прикарпаття повернулися 20 тисяч заробітчан. У одному з сіл особа без поважних гатів причин покинула місце свого проживання, на яку було складено відповідно протокол. Мобільні групи в селах перевіряють не лише, як люди дотримуються правил самоізоляції, але й умови дотримання карантину у підприємців, які працюють. Марина Мазурак, факти ICTV.